У старенькій літній кухні без газу, світла і води жила лучанка Оксана Владичко з 4 дітьми. Без власного помешкання жінка залишилася через сімейні обставини. Більше десятка років багатодітна мама просила міських чиновників допомогти з житлом. Чи виконали її прохання, знає Наталія Морозюк. Нині лучанка Оксана Владичко, яка сама виховує 4 синів, клопочеться на кухні власної квартири. Часи, коли з 4 дітьми тулилася у старенькій будівлі без світла, газу і води, згадує неохоче. Жити в тих умовах, що без світла, газу, без води, це, кажу, ну це просто я гроблю здоров'я дітей. Це була загальна 12 квадратних метрів. Ви з 4 синами? Так. Да. Робили уроки при свічці, сварились, робили уроки по черзі. Ще 2003 року лучанка звернулася до міської ради за допомогою, однак тільки не отримала власне житло. Двокімнатна квартира у будинку на вулиці Кравчука здається родині палацом. У нове помешкання мама з синами переїхала декілька тижнів тому. Уже встигла зробити косметичний ремонт, а от меблів поки бракує. Квартира дуже велика, якби на той час порівнювати з тією тимчасівкою, де ми жили, то там, я не знаю, в 3 рази, в 4 рази, можливо, більше. От, ну і тим більше, що і всі зручності. Бігати тут можна, скакати, пригати. Оксана Владичко вже 5 років працює водієм тролейбуса, хоча знає французьку та англійську. Свого часу стажувалася у США. Коли у мене дітки були, я сиділа в декреті, я писала курсові, дипломні, наукові роботи. Мені також пропонували в аспірантуру. Ну, звичайно, що діти були на першому місці, я відмовлялася. Сусід теж працював водієм тролейбуса. І він каже, що, слухай, набирають групу, от в тролейбусному депо набирають групу на навчання водіїв тролейбусів. Настільки звикла, що, наприклад, я йду на роботу, в мене не було ще такого за 5 років, що я працюю, в мене не було, що я не хочу йти на роботу. Подобається водити тролейбус? Подобається. 3 синів Оксани займаються плаванням та веслуванням на байдарках. Поки брати на спортивних зборах, наймолодший Юрко показує їхні кубки та медалі. Ось кубок мого брата Саші. Я теж хочу займатися спортом, як мій брат Саша. Багаторічне поневіряння по чужих оселях стало, за словами жінки, гірким, але уроком їй і її дітям. Ситий голодного не зрозуміє. Ну, я думаю, що вони вже в дитинстві своєму зрозуміли, що життя – це дуже складне, варто прощати і жити далі, добиватися своїх цілей. Скільки лучан нині перебувають у черзі на власне житло, хто може претендувати на квадратні метри від міськради і чому помешкання подекуди дістаються далеко не бідним громадянам – дивіться у наших наступних випусках новин.